Із кожним днем список країн, куди українці можуть подорожувати, збільшується. Наразі усі держави, які поки що відкрили для нас кордони, можна поділити на кілька груп. Перший з них – це ті, куди в'їзд можливий без тестів та сертифікатів. Ми дуже раді, що Угорщина війшла в число тих країн, які без обмежень нас приймають. Ми можемо подорожувати в екзотичну країну, наприклад, Домінікану, без всяких обмежень. І можемо подорожувати в декілька європейських країн, які якраз під час карантину відкрились в такому сенсі. Наприклад, Північна Македонія, наприклад, Албанія. Друга категорія – країни, куди обов'язково потрібно мати негативний ПЛР-тест або паспорт вакцинації. Правда, потрібно відмітити, що паспорт вакцинації паперовий український не для всіх країн годиться. Але в цілому будемо рахувати, що він це добра річ. Так, зараз Євросоюз признав онлайн паспорт вакцинації, той, що є в дії, співставив його з своїми можливостями. Таким чином більше країн Євросоюзу відкриється для українців. Це такі найбільш популярні країни для подорожі. Це і Туреччина, це і Єгипет, це і багато європейських країн, наприклад, Португалія, наприклад, Словенія. Багато європейських країн, які приймають із ПЛР-тестами в тому числі. Третя категорія – це держави, які відкриті для українських туристів виключно з наявністю паспортів вакцинації. З останніх країн – це Чехія, це Австрія і це Італія. Нарешті, ура! Закарпатці дуже схожий менталітетом з італійцями, тому для закарпатців італійські курорти, і гірськолижні курорти, і курорти морські, і курорти екскурсійні – це дуже класно, це дуже добре, закарпатці люблять туди подорожувати, і нарешті Італія відкрилась. Проте, оскільки лише невелика кількість українців наразі забезпечена паспортами вакцинації, масових групових подорожей у турах до Італії найближчим часом не планують. Та головне, чому радіють турагенти, це тому, що люди у зв'язку з пандемією почали інакше дивитися на подорожі. Подорожувати хочуть всі. Карантин показав, що сидіти за замками вдома ніхто не хоче. Хочемо виїжджати, хочемо бачити, хочемо мати емоції і так далі. Саме тому більшість популярних країн роблять шалені знижки на відпочинок. Дуже низькі ціни цього року ми бачимо на, скажімо, Туреччину. Ну, за 18, за 16 тисяч гривень на двох, на сім ночівок можна поїхати відпочити на морі. Якщо так гарно все прорахувати, то це нижче, ніж, скажімо, поїхати на Одеське, на Чорноморське, наше узбережжя Одещини або Миколаївщини або Херсонщини. Відповідно, деяка частина готелів суттєво знизила вартість. Знизили апетити і оператори, тобто поставили дешевшу вартість на перельоти. Відповідно, багато туристів змогло поїхати цього року в дешеві готелі. Тож із кожної ситуації треба робити якісь позитивні висновки. І у ситуації з ковідом висновок один – не гайте часу і не відкладайте на завтра той відпочинок, який можете здійснити ще сьогодні.